Вечір четверга триває, 21-ша на годинниках, і час знати більше про столичні події. Це СТН у студії Наталка Сопік. Добрий вечір. Дивіться у нашому випуску. Поза політикою Віталій Кличко складає повноваження голови партії «Солідарність», дотримуючись нового закону про держслужбу. Сьогодні на Майдані прощалися з двома героями АТО, бійцями 2-ї афганської штурмової роти батальйону «Айдар». Україна замахнулася на новий світовий рекорд – провести наймасштабніший урок англійської мови. Хто може взяти у ньому участь і де? Мер Києва Віталій Кличко написав заяву про складення повноважень голови партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Про це він повідомив під час засідання Київради. Мер відзначив, від самого початку, коли новий закон про державну службу набув чинності, він заявив про те, що не порушуватиме його. І наголосив, що всі держслужбовці повинні працювати суто у рамках чинного законодавства. Кличко також закликав депутатів не робити гучних політичних заяв, а працювати на благо киян. Хочу повідомити, що відповідно до закону не можна під'єднувати посаду голови адміністрації і голову членства політичної партії. Я написав таку заяву, передав цю заяву і відповідно до статуту цю заяву повинна розглянути політрада. А за процедурами та статутою потім з'їзд повинен прийняти рішення. Сьогодні по обіді міські обранці таки закрили найдовше пленарне засідання Київради. Воно розпочалось 14 квітня і через блокування роботи завершилось лише сьогодні, у 2-й половині дня. Якими питаннями наповнився новий порядок денний і на які рішення депутати зважились після місячної перерви, дивіться у сюжеті. Це вже вкотре міські обранці збираються закрити рекордно довготривале засідання. Понад місяць робота Київради була фактично паралізована. Трибуну блокували свободівці, вимагаючи розслідувати факт побиття однопартійців 21 квітня у будівлі КМДА. Натомість міський голова наголошує, до управління столичної поліції влада уже звернулася. З тим, щоб була проведена перевірка дій охорони будівлі 21 квітня. Дана оцінка про неналежне виконання обов'язків начальникам охорони будівлі Київської міської ради та звільнення його з посади. Також, зазначив Віталій Кличко, розпочалася службова перевірка в КМДА щодо дій її працівників під час подій 21 квітня. На час її проведення від роботи комісії для неупередженості відсторонили керівника апарату міської адміністрації, наголосив мер. А столичні обранці мають повернутися до конструктивної роботи. В цьому переконаний і секретар Київради Володимир Прокопів, нагадує, роботи назбиралося ще з 14 квітня. Є пропозиція, ті питання порядку денного, які не були дорозглянуті на цьому пленарному засіданні, проголосувати за перенесення і включення їх до порядку денного наступного пленарного засідання. І наступне пленарне засідання провести після короткої технічної перерви. Утім, навіть з другої спроби міські обранці не згодились на новий порядок денний. Володимир Прокопів був змушений зібрати голів фракції на 30-хвилинну погоджувальну раду. Звідти повернулись з пропозицією від самопомочі переглянути дискусійне питання районних рад. Київський голова наголошує, столична влада підтримує розвиток місцевого самоврядування. Утім, до питання утворення райрад, каже Віталій Кличко, необхідно підходити системно. І лише після внесення відповідних змін до законодавства. Щоб не було управлінського колапсу. Чим займаються районні ради, чим займається Київрада. Ми розуміємо, що недолугий закон, про якому сьогодні кожен п'ятий виборець відчуває себе ошуканим. Тому що 18 округів не мають свого представника. Тобто люди вибрали людину, яка повинна відстояти їх права, а зараз цієї людини немає. Ми не будемо говорити, багато говорили, що цей закон недолугий. Нам потрібно допрацювати цей закон, щоб не повторилася ситуація така ж сама. Тож питання на сесії розглянули ще раз. І тепер за нього в залі вже не назбирали голосів. Вкотре не знайшлося їх і на оновлення порядку денного. Депутати знову пішли на перерву. У нас триває найдовше пленарне засідання, яке триває з 14 квітня, на якому мали розглянуті бути біля 200 питань порядку денного. Всі вони важливі. І сьогодні воно блокується через те, що хтось не зміг мобілізувати своїх
кількох депутатів і те рішення, яке їм хотілося, просто не пройшло. Певним спотиканням стали райради. Ми, як і обіцяли, повернулися до цього питання. Ми дали голоси для того, щоб це питання повторно було розглянуто в залі. Питання райрад по перерві таки виплило. Щоправда, цього разу «Самопоміч» запропонувала звернутися до ЦВК щодо призначення дати виборів. Депутати підтримали рішення у 64 голоси. Центральна виборча комісія сьогодні має всі повноваження, передбачені законодавством, для того, щоб призначити вибори. Ми сподіваємося, що або той склад, який ще працює зараз, або новий склад, вони відповідально поставляться до своїх зобов'язань. Це не є зеленим світлом для виборів, це є тільки звернення до Центральної виборчої комісії. Власне, воно має, ну, більше, скажімо, публічні і політичні наслідки, ніж правові. Не врятують місто Київ зараз 500 додаткових депутатів. Питання у зміні самої системи. Сьогодні депутати також присвоїли звання почесного громадянина міста Києва, переможець Євробачення-2016 Джамалі та народні артисти України Ніні Матвієнко. А ще ініціювали звернутися до Верховної Ради з пропозицією щорічно 14 березня відзначати День добровольця. За це проголосували 100 депутатів. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ. У викраденні Надії Савченко, як і інших військовослужбовців, був прямий інтерес Росії. Про це заявляють адвокати льотчиці. Починаючи над нею процес, Росія намагалася прикрити свої злочини в Україні та авантюру з Кримом. Про те, що вплинуло на звільнення Савченко та чи можливий подальший обмін українських полонених – у сюжеті Вадима Ярошенка. Свою прес-конференцію адвокати Надії Савченко запланували заздалегідь. І хоч українська льотчиця вже на волі, спілкування з журналістами вирішили не скасовувати. В оточенні медійників правозахисники озвучили стратегію своєї дворічної роботи. Ми з самого початку робили нашу стратегічну ставку іменно на політизацію цього процесу, оскільки інструментарій юридичний абсолютно не работает. Чтобы политики высокого уровня, прежде всего главы государств, и Украины, и Европейских Союз, Соединенных Штатов, смогли посредством международного давления добиться от президента Путина того, что Савченко была возвращена на родину. За словами правозахисників, Надія вийшла на свободу на своїх умовах. Вона не просила помилування. Повернення українки називають спецоперацією. Також адвокати не виключають і великих політичних домовленостей у звільненні Савченко. Ще в ході суду ми говорили про те, що освобождение Надежды Савченко може бути поставлено в залежність, в тому числі і від санкцій, наложених на Росію, продлення, зняття срока цих санкцій. Я не исключаю, что есть какой-то большой политический, внешнеполитический расклад. Втім, подробиці звільнення та укладені домовленості стануть відомі набагато пізніше. Також, за словами адвокатів, в Україні ще залишаються розмінні монети для звільнення інших ув'язнених чи полонених українців. Я точно знаю з первоісточника, що тут є ще російські військовослужбовці в Україні, которые попали в плен в результате в ходе боевых действий на Донбассе. Это означает, что обменный материал есть, и переговоры вести можно. За словами Фейгіна, ув'язнених українців слід обмінювати не кожного окремо, як це було у випадку із Савченко, а всіх разом. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал Київ. І до подій на Сході. Минулої доби у зоні проведення АТО жоден український військовий не загинув, але двоє бійців зазнали поранень. Ситуація на фронті і надалі залишається складною, повідомляють у штабі. Спочатку доби бойовики 11 разів відкривали вогонь у бік українських захисників. На околиці Авдіївки проросійські найманці застосували міномети калібру 82 мм. Біля Мар'їнки стріляли з ручних протитанкових гранатометів. Також терористи гатили по наших позиціях з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з двома героями АТО – бійці 2-ї афганської штурмової роти батальйону «Айдар» Микола Коліба, якого побратими знали як дядю Колю, та Сергій Баула з позивним «Ворон», загинули на Донбасі кілька днів тому. Вояки підірвалися на фугасі злочинців, коли їхали на бойове завдання. Провести у останню путь полеглих українських захисників з квітами та вінками прийшли кількасот людей – рідні, друзі, побратими і просто небайдужі українці. Куліба, він прийшов ще з Майдана, прийшов зразу в Айдар. Перші бої, які були проведені, це ще в кінці липня, на початку серпня, під самим Луганськом, на Освітлівка, Луганський аеропорт, Хрещевата і так далі. В нас тоді загинув якраз наш командир Олег Міхнюк.
тих боях. Як приїхав туди, з дядькою познайомився, людина була, конечно, як батько. Чуйно, зивший, навчить, розкаже, пожурить. Ворон – людина з великим серцем. Кращих забирає. Бійцеві батальйону «Донбас» Олегові Ковалишину відкрили меморіальну дошку у 186-й столичній школі. Аби вшанувати пам'ять загиблого в АТО героя, зібралися десятки людей – родичі, друзі, бойові побратими, вчителі та учні. Розповідають, Олег був одним з найактивніших вікіпедистів, зробив близько 20 тисяч редагувань та започаткував майже 1000 нових статей під псевдонімом «Рейдер». Із перших днів Майдану – активний учасник Революції Гідності. У лютому 2014-го був поранений, а вже у квітні Олег став добровольцем батальйону «Донбас». У травні того ж року разом з бойовими побратимами потрапив у засідку терористів поблизу села Карлівка на Донеччині. Тоді у бою загинуло 5 бійців, одним з них був Олег. Ми ніколи в житті, стоячи тут, на цьому плацу, які говорять о величі і возрожденні нашої України, не дадимо нікому в житті переписати історію України. Чому? Тому що такі люди, як Олег, они уже вошли в историю нашей новой незалежной Украины. Слава Украине! У Національному музеї історії України у Другій світовій війні до Дня прикордонника відкрилась виставка «Бойове українське козацтво в АТО». Героями проєкту стали бійці добровольчої козацької роти імені Тараса Шевченка. Відвідала експозицію і знімальна група СТН. А от ще одна книжка є «Скорена армія». Я з собою цілу бібліотеку тягав. Світлини з АТО – особисті речі бійців, фрагменти озброєння та автомобіль, на якому добровольці неодноразово виконували бойові завдання. Загалом понад 100 експонатів представили сьогодні в Музеї історії України у Другій світовій війні сучасні козаки. Це згадки про тих хлопців, які зараз на передовій, про тих хлопців, яких з нами вже нема, і зрештою про тих, які продовжують нести свою службу, виконувати свій обов'язок. І для того, щоб все це не пропало, принесло пользу для тих, хто буде це бачити і буде розуміти, найголовніше, на мій погляд, ідея. Идею данной выставки, что мы обязаны учиться защищать себя сами. А от родзинкою выставки є тупірець 17-го століття. Його бійцям подарували побратими з прикордонної служби. Тепер він став для сучасних козаків справжнім оберегом. Подарував, оскільки бачив, що ми козацький підрозділ, і сказав, що от вам буде реліквія. От. І відтоді воно зберігається у нас як реліквія в нашому загоні, тому що, ну, уявіть собі, паралелі епох. Ця експозиція – лише частина музейно-виставкового центру «Україна. Реалії сучасної війни». Бо ж не слід забувати, що війна поруч, а своїх героїв-захисників потрібно знати. Треба знати героїв, героїв-добровольців, які колись, 2 роки назад, адже так швидко проминув цей час, пішли на схід захищати рідну землю. Багато за цей час вони побачили те, про що не знаємо ми, навіть не здогадуємося. От вони продовжують далі служити, продовжують виконувати службу, але про них треба знати. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Станцію метро, на якій жодного разу не були пасажири, відкрили для громадськості і журналістів. Львівська брама прийняла перших відвідувачів. Щоправда, лише на годину. Про перспективи станції дивіться у наступному сюжеті.